І одразу до подій на сході. Там поранено 3 наших захисників. 60 разів ворог відкривав вогонь по українських опорних пунктах. Найбільше обстрілів з великого калібру на Луганському напрямку. Там окупанти помітно активізувалися в Кримському і на ділянці Катеринівка-Троїцьке. По наших позиціях бойовики випустили майже 100 мін. Безперервно вели вогонь з гранатометів і стрілецької зброї. Мінометні обстріли і на більшості ділянок Донецького фронту. У Троїцькому – це Світлодарська дуга, Верхньоторецькому, Авдіївці та Опитному відбулися мінометні обстріли з боку бойовиків, під час яких було випущено близько 40 мін. Найбільш неспокійна обстановка традиційно в Авдіївці та її околицях. Кожен із ворожих обстрілів вівся з різних боків. І ще одна гаряча ділянка Донецького фронту – наші рубежі під Красногорівкою на західних околицях міста. Опорні пункти армійців під цілодобовим танковим і мінометним вогнем. Цієї ночі бойовики гатили по місту кілька годин. Пошкоджено 2 будинки. Постраждалих немає. Зараз у місті спокійно.